Захворюваність на грип та вірусні інфекції у Вінницькій області на 22% нижча епідеміологічного рівня. Так Держсанепідеміологічною службою області й Департаментом охорони здоров'я та курортів здійснюється щоденний моніторинг епідемічної ситуації із захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Так минулого тижня в області за медичною допомогою з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій звернулося 8439 осіб, у тому числі 5521 дитина. Було госпіталізовано 321 особу, з них 226 дітей. Летальних випадків не зареєстровано. Найвищий рівень захворюваності минулого тижня зафіксований на території міста Вінниці, а також Вінницького та Хмельницького районів.